Що стосується підручників, дуже важливе питання, бо не всім їх вистачило, особливо це стосується 5-х класів, підручників для яких немає. Школи отримали доручення видати всі наявні екземпляри, але батьків ми дуже просимо скачати електронні версії до тих гаджетів, які ви можете підзаряджати, якими дитина може користуватися і які будуть доступні навіть тоді, коли світла в оселі немає. Крім того, ми дуже попросили наших вчителів дозувати домашні завдання. І якщо дитина отримує в Google класі посилання на урок, записаний в Ютубі, звичайно, що обсяг домашніх завдань при цьому має бути зменшений, для того, щоб дитина не проводила весь свій вільний час, сидячи за гаджетом, за комп'ютером. Тому домашні завдання будуть носити більш творчий характер і мати менший об'єм. І я впевнена, що ми впораємося з цією ситуацією. Бачила величезну кількість записів від батьків, які розміщують дітей, своїх дітей у соціальних мережах, викладають фото, відео. Дійсно, наші діти не зламні, вони найкращі. Я впевнена, що з такими дітьми і такими вчителями ми неодмінно впораємось. А департамент освіти є на зв'язку 725-35-93. Ми завжди готові допомогти відповісти на всі запитання.